Доброго вечора. Новини на Суспільному. Мовнику Дніпра. В студії Ірина Григорєва. І далі про головні події дня. П'ять років з дня побиття учасників протесту під Дніпропетровською облдержадміністрацією. Вони від початку агресивно себе поводили, а потім вони почали вибігати з-за паркану і кидатися на людей. У них була чітка задача – зламати. У Дніпрі демонтуватимуть рекламні вивіски, що не відповідають правилам, затвердженим міськрадою. Ми звертаємось до всіх, просимо, приходьте. Будь ласка, дізнавайтесь про принципи і потроху міняйте вивіски. Тому що в подальшому, якщо нас не почують, ми будемо вживати заходи аж до демонтажу. П'ять років тому під Дніпропетровською облдержадміністрацією побили учасників акції протесту проти тодішньої влади. За інформацією прокуратури області, були побиті та заарештовані десятки людей. Розслідування справ щодо незаконних дій тодішніх представників органів влади тривають і досі. Деталі в сюжеті Яни Стойкової. 26 січня 2014 року під Дніпропетровською облдержадміністрацією сотня дніпрян збирається на акцію в знак протесту проти тодішньої влади. Під будівлею на них вже чекали невідомі чоловіки з палками та бітами. Деякі з них в масках, розповідає учасниця акції Ольга Голубєва. Підходили всі з того угла. Підходили всі з того боку. Ми їх побачили тільки підходячи до рогу будинку. Там такий шум, вони ж били бітами. Їх було багато. Чесно кажучи, поки ми не дійшли, я не вірила, що таке може бути. От коли ми їх побачили, всі вже зрозуміли. Все. З іншого боку стояли ряди міліціонерів з щитами. Ми одразу, коли почала підходити толпа, вони одразу почали підбігати. Відразу, як ми почали підходити, чоловіки з-за паркану почали підбігати до нього, стукати бітами, випускати сльозогінний газ. Вони від початку агресивно себе поводили. А потім вони почали вибігати з-за паркану і кидатися на людей. У них була чітка задача – зламати фізичним способом. Ми допомагали одному чоловіку, якому розбили голову. Йому було років під 60. Для них жодних перешкод не було. Їм байдуже було, кого і як. Вони чітко розуміли, що вони повинні людей в будь-який спосіб залякати. Їхня задача – зупинити. І їм для цього дали всі можливі козирі в руки. Що може зробити беззбройний натовп? За інформацією Дніпропетровської прокуратури, було побито десятки людей. Розгляд незаконних дій щодо учасників акції триває і досі, розповідає начальник відділу прокуратури Дніпропетровської області Олександр Царьов. Період з 2014 по 2017 рік до суду скеровано 8 обвинувальних актів кримінальних проваджень. Це кримінальні провадження про злочини, які стосувалися перешкоджанню мирним зібранням, у тому числі побиттю учасників таких мирних зібрань. Це кримінальні провадження про злочини стосовно працівників Державтоінспекції, які, як відомо, всім у той час складали незаконні протоколи на учасників також і Автомайдану, і Майданів. І це кримінальні провадження у сфері правосуддя. Тобто, тут слідчі прокуратури досліджували питання винесення суддями незаконних судових рішень, якими притягувалися до відповідальності як кримінальної, так і адміністративної учасники мирних акцій зібрань. За інформацією обласної прокуратури, нині розглянуто 4 обвинувальних акти, 7 осіб засуджено, з них 3 – за статтею 293 Кримінального кодексу України «Групове порушення громадського порядку». У якості покарання отримали штрафи. Один учасник був засуджений до 3 років позбавлення волі за статтями 340 Кримінального кодексу України «Незаконне перешкоджання проведенню мітингів» та 171 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності журналістів». Пізніше суд звільнив його від відбування покарання – з випробувальним терміном 2 роки. За цими ж статтями вирок позбавлення волі на 2 роки та 10 місяців отримав ще один учасник побиття. 2 роки позбавлення волі за статтею 366 Кримінального кодексу України службове підроблення отримав колишній начальник відділу ДАІ області за вимагання від підлеглих підробки протоколів затримання учасників мітингу. Покарання у вигляді штрафу отримав інспектор ДАІ, який займався підробкою протоколів. Нині на розгляді у суді перебувають ще 4 кримінальних провадження. Слухається обвинувальні акти у суді щодо колишніх заступника обласної державної адміністрації, заступника обласної ради, які, як вважає прокуратура, і обвинувачує їх у цьому, були причетні до організації протистоянь так званих антимайданівців щодо 2 високопосадовців області, які на той час працювали в органах міліції ще. Це заступник начальника головного управління на той час МВС і заступник
керівника міського управління міліції. Також розглядається справа судді, якого звинувачують у завідомо незаконному затриманні та винесенні завідомо неправомірного рішення. За цією ж статтею відкрито кримінальне провадження щодо ще одного судді. Розгляд справи призупинено через оголошення підозрюваного у розшук. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини 51-го. У Дніпрі демонтуватимуть рекламні вивіски, що не відповідають правилам, затвердженим міськрадою. Про це сказав директор департаменту торгівлі та реклами Андрій Феченко. Нагадаємо, нові норми затвердили на засіданні міськвиконкому 18 грудня. І тепер банери не повинні закривати деталі архітектури, сказав головний художник міста Сергій Білий. Як мають виглядати нові вивіски – далі в сюжеті Андрія Феченка. Сергій Білий, головний художник міста, показує вивіску, яка оформлена згідно нових правил. Далі кредит-маркет. Все прекрасно. Реклама не запрещена. Реклама не заборонена, вона впорядкована. В місті з'явились єдині правила гри, які зрозумілі і підприємцям, і владі. Всім. Реклама тепер диктується архітектурою, фасадами будівель. Не можна розміщати де завгодно. Головний принцип – не затуляти архітектуру. Архітектура повинна бути видна місту і зменшити візуальний шум. Дані принципи вступили в силу 18 грудня. Андрій Пильченко, директор департаменту торгівлі та реклами, закликав підприємців ознайомитись з даними правилами. Ми звертаємось до всіх, просимо, приходьте, будь ласка, дізнавайтесь про принципи і потроху міняйте вивіски. Тому що в подальшому, якщо нас не почують, ми будемо вживати заходи аж до демонтажу. Коли підприємець хоче розмістити вивіски або таблички під цей тип конструкції, рішення отримати не потрібно, але вони мають відповідати принципам. Вивіска одного з фірмових магазинів АВК біля привокзальної площі не відповідала правилам. Представниця компанії Катерина Дробілко каже, про правила розміщення реклами вони знають. В найближчий час планують змінити вивіску. Так, нам відомо про нововведення. Магазин, про який ви говорите, був відкритий ще в минулому році. Позаминулому навіть році, тому, знаючи про нововведення, одним із пріоритетних завдань на сьогодні є зміна цієї вивіски і приведення її у відповідність до нових вимог. Андрій Феченко, Павло Черненко. Новини 51-го. Січня відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Вшанували загиблих від нацистського терору і в Кривому Розі. Музей культури єврейського народу та історії Голокосту Михайла Мармера влаштував інтерактивну виставку для школярів і студентів міста. Музей культури єврейського народу та історії Голокосту працює за інтерактивними методиками європейських музеїв. Замість звичних екскурсій тут проводять тематичні воркшопи для молоді. Прийнятися атмосферою того часу допомогли речі та фотографії стендів. А поштовхом до інтерактиву став уривок фільму «Втеча й Собібора». Я це прочувствувала на собі, що якби, якщо б мене прозвучили б з моєю сім'єю та мужем або мамою, то я б цього не пережила. Було страшно дивитися на цей фільм. Мені зрозуміло, чому важливо це пам'ятати. Один зі сценаріїв для воркшопа – валіза спогадів. Гіди розповідають, чемодан наповнили речами, які брали в дорогу євреї, коли їх везли до газових камер. Діти розбирали речі, паралельно знайомлячись з історією кожної з них. Він має назву «Кідушний бокал» і використовується такою ось підставкою. Період шабату необхідно наповнити ось такий бокал або виноградним соком, або вином. Я взяв річ для складання монет на благодійність. Багато відкрив про цю трагедію, пізнав багато чого. Не тільки сухі цифри, а й лейші емоції, переживання на поводу цього. За останніми даними, на Криворіжжі загинуло 15 тисяч євреїв. Точну цифру так і не вдалося встановити, як і прізвища багатьох мешканців, яких в часи окупації розстріляли в численне гетто.
Дуже багатьох імен не знаємо, і навіть на сьогодні у нас є таблиця, де ми можемо вказати, що, наприклад, родина Рівки та Ізраїля мали 6 дітей, і ми не можемо точно знати імена цих дітей, тому що дуже багато при народженні навіть ще не встигли записати до метричних книг Равенату. Ми обрали саме такий метод для того, аби підлітки, юнацтво відчули на собі, що таке трагедія, аби вони відчули на собі, що таке втрата цілої історії, цілої родини, цілої країни. Школярі поклали квіти до символічного дерева пам'яті, а навколо колючого дроту, який оточував колись місце розстрілу євреїв біля шахти номер 5, запалили свічки. Дана Олійникова, Микола Домашов, новини 51-го. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе.